Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину «Лампа.UA». Мене звати Андрій. А темою даного відеоогляду буде світильник від виробника «Новодворський». Це настінний світильник для ванної кімнати. Є тут відповідний підвищений захист від пилу та вологи, ступінь захисту IP4/4. Корпус світильника повністю металевий, колір покриття хром, тобто дзеркальна поверхня, розмір 90 см. Ця частина шириною 8 см. Розсіювач з білого матового акрилу, джерело світла LED-модуль, знаходиться він по всій довжині розсіювача, споживає 16 Вт, видає приблизно 40 Вт. Я світильник підключив. Ось так він виглядає увімкненим. Колір світла нейтральний, в кельвінах це 4000. На стіні приблизно ось так буде виглядати. Ну, світло не дуже яскраве, воно приємне таке, м'яке. Тобто ніякого дискомфорту не відчувається, навіть якщо на нього дивитися прямо. А якщо це буде, скоріш за все, це буде світильник над дзеркалом. Ширина дзеркала може бути метр, метр 10, не більше. Кріпиться за допомогою монтажної планки. Ось вона. Розмір цієї частини 5 см на 17. Вимикача немає на корпусі, тому вимикач має бути виведений окремо на стіні, так само, як для стильового світильника. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.UA. Побачимось.